В «Укрзалізниці» повідомляють, назви станції Київської кільцевої електрички оголошуватимуть знані українці, а також екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Назву станції «Дарниця» оголошуватиме саме він. До озвучування долучилися співачка Джамала, письменник Сергій Жадан, футболіст Андрій Шевченко. Ініціатива присвячена Дню залізничника, який відзначають 4 листопада. Крім назв станцій, звучатимуть крилаті патріотичні вислови та цікаві факти. Станція Дарниця. Слава Україні! Станція видобичі. Ми обов'язково втримаємося. Станція Протасів Яр. За наш прекрасний Київ, як і наш Донецьк, наш Маріуполь і наш Бахчисарай. Варто боротися. Станція Лівобережна. Робимо все, щоб світ вболівав за нашу перемогу.